Вони повернулись з медалями і зайняли у загальному заліку 6-те місце. Наші паралімпійці завоювали 22 нагороди. Це кращий результат за останні 10 років. Людмила Ляшенко – гордість українського біатлону. До командного арсеналу вона принесла 4 медалі. І сьогодні дівчині цю радість хотілося розділити з найріднішими. Та єдина родина у Людмили – це її друзі. Неї відмовились батьки. Дівчина народилася з вадами. У неї немає пальців на руках і на ногах. Як зазвичай кажуть, що такі діти не виживуть, такі діти вам не потрібні, вони будуть обузою для вас. Батьки, не роздумуючи, залишили немовля. Так Люда опинилася в інтернаті. Щодня дівчина сподівалася, що по неї прийдуть. А підростаючи вирішила довести усьому світові, що вона не тягар. З дитинства хотіла займатися спортом. І впродовж усього свого життя вона наполегливо йшла до цієї мети. Кожного дня бігти по 10-15 кілометрів. Вона жодної гонки не пропустила. І ось у свої майже 25 вона майстер спорту міжнародного класу та олімпійська чемпіонка. 4 нагороди, 1 золото та 3 бронзи. Я дуже хотіла цього і, скажімо, цього заслуговую, коли дуже багато віддає часу у своїй роботі. І я задоволена своїм результатом. І радить усім не падати духом, навіть коли на душі болить. Хочу побажати таким дітям з обмеженими можливостями і не з обмеженими можливостями, але в статусі без батьків не здаватися, не падати духом. Сьогодні у секретних матеріалах про сильних духом. Хлопчик 18 років, без ноги. Переміг на паралімпійських іграх. Як в одну мить можна втратити віру у майбутнє? Він просто розрізав м'ясо. Секунда змінює життя. Але попри все стати чемпіоном. Якщо ти цього хочеш, ти цього доб'єшся. Де тренується паралімпійська збірна України? Та чому спортсмени змушені просити про допомогу? Ви не ображайтесь, попрошу щось. Для команди. Історія зради найрідніших. Та неймовірної волі до перемоги, коли все проти тебе. Це суддівство, яке традиційно працювало на нас. Дивіться просто зараз історію людей з необмеженими можливостями українських паралімпійців. Вона не пропустила жодного його змагання і щоразу хвилюється, коли її гордість, її син, виходить на дистанцію. А він рукою махає, а вони поки там. І вже, а це ж все час. І кожну його поразку переживає як свою власну. Він іменно на останніх хвилинах набирає темп. І от він, видно, ж набирав темп і зачепилась та лижа. І радіє перемозі. Привіз медалі. Так сказати, на рідну землю. Але спортивної кар'єри могло і не статися, якби не нещасний випадок, що стався у дитинстві. Він був на диво здоровою дитиною. Він ніколи не хворів. Фізично був здоровим до того моменту, поки не та трагедія не стала. Того дня 5-річний Ігор грався з сусідкою. На очі дітям трапилася сікарня для тваринного корму. Він підійшов до сікарні, сікарня електрична була, і він нажав кнопочку і включив її, і став сунути сіно, і разом з сіном посунув ручку. Вмить хлопець лишився без пальців лівої руки. Воно на дрібненькі, дрібненькі кусочки. Хлопця одразу відвезли до лікарні. Операція. Але пальчики врятувати не вдалося. Він сказав, що його болять, пальчики болять. Галина Васильівна, дякую долю, що тоді постраждала лише рука. Заспокоювала тим, що
що він живий. Мама була і за лікаря, і за психолога, і за найкращу подругу. І врешті-решт їй вдалося переконати сина змиритися з травмою. Він приспособився, то до себе там прижме тою ручкою. Він сам себе обслуговував, сам себе одягав. І підростаючи, він ніколи себе не жалів, а на уроках фізкультури був один з перших. Спорт любив і брав участь у усіх змаганнях. Він зразу почав вигравати, да. І районні, і обласні. І зціпавши зуби, терпів біль. Як вдари там, то м'ячом, то ще, то аж кров закипівала. Ігор зростав у селі, там був єдиний спортивний майданчик. І аби було де тренуватися, він взявся доглядати за ним. Це він взагалі дуже дбав за стадіоном. Старався, щоб там і косив сам траву літом, щоб був порядок. Навіть колись один поїздив після дощу, спортив стадіон, то він там і до вчителя фізкультури, і навіть до міліції. Було, що ж, яке він мав право спортити стадіон. Вже у 12 років він сам збирав гроші на власне спортивне спорядження. Його часто просили люди то покосить, то там десь щось, і за ці гроші він теж. То заробляв, там грав в футбол, теж їм давали. На ці кошти хлопець самотужки купував весь необхідний спортивний інвентар і оплачував поїздки на всі можливі змагання. Він бігав, він плавав. І впертого хлопця помітили. Одразу ж запропонували переїхати до спортивної бази, але раптом мама запереживала. О, бо це ж далеко, це ж не проконтролюєш. Лише дякуючи наполегливості тренерів, маму вдалося переконати віддати сина до тренувальної бази. Говорили, що в нього є гарні задатки. І не помилилися. Хлопцю припали до душі лижі. Цьогорічна паралімпіада для Ігоря вже друга. І він знову повертається не з пустими руками. Привіз медалі, так сказати, на рідну землю. Мама радіє, але знає, як важко дається кожна медаль її синові. Тож як на двох палках, то опора вже на дві руці, а так в нього так якби то проблеми з спиною. Треба лікувати. Тому старається у всьому допомогти. Найбільша підтримка була це то, що вона допомагала дружині під час того, коли мене не було, коли важко було. Вона допомагала і з донечкою справлятися. І це було, можна сказати, найкраще таке прояв підтримки. Так, Ігор сьогодні щасливий олімпієць та молодий батько. Ігор свою першу перемогу присвятив мамі і за винагороду купив будинок. З гонорару купив хату, тоді допомагав облаштовувати її. Усе викопав з каналізацією сам. І сьогодні Галина Васильівна впевнена, що у сина попереду ще не одна перемога і не лише спортивна. Хлопчик 18 років, без ноги. Переміг на паралімпійських іграх. Тарас Радь – наймолодший серед спортсменів. Йому пророкували велике спортивне майбутнє з самого малку. Займався футболом, легкою атлетикою. А у свої 14 хлопець отримав фатальну травму. Косили кукурудзу і він вибіг з кукурудзи на косарку. Секунда, змінює життя. Косою Тарас поранив ногу. Хлопця одразу ж доставили до лікарні, але... Погано була промита рана і на свіжу зашиту рану вони наклали гіпс. І щодня йому ставало все гірше. На п'ятий день, вхопивши сина, вони з Тернополя поїхали до Києва. І столичні лікарі оголосили новину як вирок. Скрили рану, загноєння було досить глибоко і переживали, щоб не було зараження крові. І стояла вже мова про життя дитини, про вибір. Тараса негайно відвезли до операційної. Про ампутацію він дізнався вже після операції. Подивився так на ножку, почав дуже плакати. Плакала і мама. Ночами, так, щоб син не бачив. Біля нього не показувати свою слабкість, плакати десь так, щоб він не бачив, стримувати сльози. А його налаштовували на те, що має бути все добре. Ми сильні, ми подолаємо. І Тарас вирішив будь-що повернутися до спорту.
таке захоплення, він собі підбирав більш сидячі, щоб менша нагрузка йшла на здорову ніжку. То настільний теніс, шахи, шахмати. А коли вже звернулися в інваспорт, то попробував себе в їзді на роликах. Перший раз сів на ролики, то я зразу впав, от, було больно. І ми тоді вирішили пересадити на бок. На початку дійсно було дуже важко, тому що координація була важка. Вестибулярний апарат теж працював дуже важко. Бігав і тримав його весь час попід руку. Бувало таке, що на тренуваннях я більше замучуюся, чим він. От. Але це все виправдалося. От. І ця праця, з якою ми працювали, звичайно, дала результат. Оп-оп-оп, Тарас, Тарас. Ближе, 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 ближнього. Зараз золотий медаліст Тарас вдячний долі, що все так склалося. Став сильніший. От. Інакше почав дивитись на життя. Я не знаю, як би склалось, якби не було травми. А так все добре. Склалося. Так що я задоволений. На відміну від Ігоря та Тараса, Дмитро Суярко зі своєю недугою живе від народження. Бачить об'єкт, але не може розпізнати. Діагноз прозвучав тоді як вирок. Воно не оперується, таке захворювання. Тільки підтримка. 4 рази на рік їздили в Київ, в центр хірургії ока, проходили лікування. І берегтися! Нервувати не можна, навантаження на дитинку не можна. Але хлопчик вперто відмовлявся миритися з хворобою. Він цього не визнає. Він оце таки зараз може говорити, так уже з посмішкою, так я ж не зрячий, бо я інвалід. А в дитинстві він побив десяток окулярів. Тільки тиждень такі окуляри міняємо, або їдемо, нові купляємо. То футбол побігли гулять, забув на скам'ячку, залишилися і не знайшли, то розбили, то стекла повипадали. Принципово сідав подалі від класної дошки. Вже не захотів на першій парті сидіти, він вже пересів на третю парту. Та виконував нормативи здорової дитини на уроках фізкультури. На рівні всіх він бігав, скакав, футбол грав, але вчитель фізкультури боязно відносився до того, що він активний, але боявся його чим-небудь навантажити. Адже вони Дмитру були категорично протипоказані. Лікарі попереджали, що спорт загрожує сліпотою. Що може втратити зір повністю. І коли настав час обирати професію, мати вмовляла обрати безпечний для здоров'я фах. Дімочка, може дивися, щоб полегшити тобі життя, давай, може, юриста, може, фінансиста, може, адвокат. Однак Дмитро настояв на своєму. Його не можна було переконати ні в чому. Не буду і все, я хочу займатися спортом. Тим більше, що результати говорили самі за себе. Перше місце було на чемпіонаті України. Чергова перемога лише спонукала тренуватися знову і знову. І на мамині вмовляння поберегти здоров'я у Дмитра готова відповідь. Він завжди мені казав, цей світ любить тільки сильних. І Оксані не залишається нічого більше, як підтримати сина і пишатися перемогами, число яких постійно зростає. А цей хлопець про спорт навіть і не мріяв. Анатолій Ковалевський успадкував від мами патологію зору. Він читав отак. Хотів бути айтішником. Він хотів так в техніці, комп'ютери. А я говорю, Толю, тебе ж бачиш, які очі. У спорт Толю привела його величність випадок. В школу приїхала тренер-паралімпієць Анна Глухих. Вона каже, так, тільки я тебе бачу в спорті. Батьки зраділи, але зарано. Спорт давався Толіку дуже важко. Він приходив, він падав, він умився. Все, через пару років йому щось вже не сподобалось, йому важко видно було. І він вдома. Толя, чи ти вдома? Та, мама, я сьогодні не йду. Лише на благання тренера Толя повернувся. І не дарма. На чемпіонаті міра. В перший день він взяв золото, а в останній – бронз. В нього десь 60 медалей чи більше.
А всі дні паралімпійських ігор батьки слідкували за сином. У третій починали, до дев'ятої, а потім включали повтор. Такий повтор дивилися. І гордо зустріли свого чемпіона з черговою медаллю. Та чи легко здобувати медалі нашим паралімпійцям? У нас немає нормальної лижорольної траси. На що живуть і на що витратять обіцяні винагороди, дивіться одразу після реклами. Вони повернулися щасливими. Паралімпійська збірна України посіла почесне 6-те місце у загальному заліку команд на цьогорічних зимових іграх. І вперше винагороди паралімпійців прирівняли до олімпійських. До цього українські спортсмени отримували менше, ніж їх колеги. Так, цього року паралімпійці отримали за перше місце – $125 000, за друге – $80 000, за третє – $55 000. Все те, що є допоміжним для того, щоб ви були найкращими, ми робили і зробимо. Президент Національного комітету спорту інвалідів України запевняє, це лише перший крок. На сьогоднішній день ці призові – це мізерна частка того, що віддала держава людині, перед якою заборгувала. Адже забезпечують собі якісне життя інваліди власним коштом. По відношенню до чемпіона паралімпіади держава виконує закон України просто-напросто. Тому що він вирішить питання житлове, санаторно-курортне лікування, відновлення, забезпечення пересування його транспорту, протезування класного і також забезпечення свій класного, такого спортивного протезу і так далі. Тобто весь загал проблем, яких держава заборгувала для людей з інвалідністю, ви знаєте, частково вона поверне якійсь групі людей з інвалідністю те, що вона заборгувала для всіх. Проблема полягає ще й у тому, що гроші на призовий фонд та забезпечення матеріально-технічної бази беруться з одного джерела фінансування. Виходить, чим більше виграшів держава видає переможцям, тим менше залишається на розвиток спорту для паралімпійців. Інколи виникає парадоксальна ситуація, краще менше перемагати, щоб менше підтримувати спортсменів. Але все ж таки база, де тренуються паралімпійці, виглядає набагато краще, аніж олімпійської збірної. Держава допомагає розбудовуватися базі. Це відбувається через фонд соціального захисту людей з інвалідністю і Міністерство соціальної політики. Спрямовується фінансування, будівництво. Ну, біля 15 мільйонів в рік. Орієнтовно підраховували, це 400 гривень, ну, в день. Але цих коштів замало. У нас немає нормальної лижорольної траси. В цьому році починається будівництво її. Але я ледве зможу 1 кілометр зробити, тому що більше грошей нема. Але потрібно від 3,5 до 4,5 кілометрів. Не вистачає спортсменам і найнеобхіднішого – спорядження. 4-5 пар лиж на одну людину. В той час, коли має бути. Від 20 до 25-30 пар на одну людину. Список можна продовжувати і далі. І безумовно, для людей, які пересуваються на кріслах колісних, ми вважаємо, що тут не 100% доступність, безумовно, тому що центр ще розбудовується, нема багато доріжок дістатися в будь-який кінець центру. Але, незважаючи ні на що, вони вперто йдуть до перемоги. Ми відстаємо від Франції і Німеччини на одну срібну медаль. Від світової першості вони лише у кроці. І наступної паралімпіади вони обіцяють цю вершину подолати.